Приветствую вас, вы смотрите канал People Life. Благодарю вас за то, что вы с нами. People Life – это украинский YouTube-канал с украинской позицией. Россия – страна-террорист, Путин – диктатор 21 века. Тут ничего не сделаешь, ничего не попишешь. Сейчас начинаются Олимпийские игры, и вот у меня очень большой страх, чтобы ничего не произошло. Много вопросов есть интересных. Оставайтесь сейчас с нами, чтобы узнать, как будут дальше разворачиваться события. У меня на связи прекраснейший гость, которую рад очень видеть. Людмила Хомутовская с нами на связи. Людмила, приветствую вас. Здравствуйте. Рада вас бачити дуже, гарно виглядаєте. Сьогодні у нас п'ятниця, 26 липня, запис цієї розмови відбувається цього дня. Перше, що хочу запитати одразу прямо в лоб. Що відбувається насправді на лінії фронту і чи правда, що українським військовим загрожує, але поки ще не є котел чи оточення? Ну, чи є загроза, точно вона є, і це неправильно сказати, що загроза, бо вона умовно озвучена і починаються якісь противодії. Чи попадуть друге питання, чи вдасться ворогу реалізувати його наміри, нам дають, що це ілюзія, це провалиться. В будь-якому випадку реалізувати котел не вдасться, хоча він є. Те, що зараз відбувається, це інтенсивні бойові дії, які розростуться, чи це військова операція просто на невеличкому участку фронту? Невеличкому територіально, але великому для... Вчора дивилася, сьогодні знову. Я все-таки не можу сказати, що це вже, знаєте, щось на невеликій частині фронту воно залишиться. Ні, нам говорять, що зараз буде активність, слідуючий місяць він доволі активний, і взагалі в нас тут, в принципі, вісімки, які символізують силу, які символізують рух. Так що ми будемо й далі, на жаль, продовжувати бачити російський наступ. Ну, я не можу назвати це дуже наступом, але активність з російської сторони, так. Угу. Я про це якраз питав, і правильно ви кажете, правильно зрозуміло моє питання. Є питання від зрителя. Здравствуйте, канал People Life. В Покровске, который находится в 20 километрах от линии фронта, высаживают клумбы. Отмечают, что это отмывание денег, как было в Бахмуте, а потом в Авдеевке. Это правда? Воруют деньги за 20 километров от линии фронта? Ну, дьявол, да, який символізує. Такі, да. Але тут я тут не дуже так можу сказати, що це тут є, що їх відмивають, але є історія, що є якийсь план, і люди виконують саме якісь планові роботи, є розпорядження. Так що це, щоб усе працювало, щоб прикрашали і так далі. Хоча там відмивання грошей теж є. Так що тут є дві складові. Ну, з одного боку, це непогано озеленення, але в 20 кілометрах від фронту Покровське, я бачив звідти фотографії, виглядає гарно. Я думаю, що це не супер зайве, щоб люди теж бачили, що є не руйнування постійне, а що є і гарні речі навколо. Я вам скажу трошечки інше, так. Я розмовляла із харківчанами. Якщо ви пам'ятаєте початок війни, коли там майже був захід, то що мені говорили звичайні психологи, тому що це психологи були, вони казали, що так, це був маразм, потрібно було захищати місто, а у нас там якось озеленювали, щось садили і так далі. Але це давало якусь таку стабільність на рівні психіки, що все з нами буде гаразд. Mm-hmm. Що завжди в всіх діях є і щось інше. Не завжди чорне – це чорне, біле – це біле. Це дуже гарна думка. Це дуже гарна думка. Я недавно питав в харків'янки, чи працюють у вас фонтани. Вона каже, що працюють. Люди бачать, що життя триває, і
Все тут добре, просто тимчасово погано. Так, ще вопрос. Расисти через місяць-півтора стануть в оборону. Так написали в Нацгвардії українській. Вони не зможуть вести активні штурми одразу на багатьох направленнях. Так і буде. Росіяни можуть стати в оборону, але не наступати. Я думаю, що це буде, але це не саме через те, що ми окрепнем, да, что-то приедет, мы тогда будем более активные, и даже, может, где-то мы пойдем в какие-то более защитные, более активные действия, и их заставят пойти в оборону. Как бы ломается стратегия. Поэтому сначала мы получаем оружие, а тогда они стоят в оборону. Истинна ли эта информация? Да. И я даже думаю, что это будет чуть-чуть быстрее. По крайней мере, нам дали огонь. То есть, если здесь говорят полтора месяца, по всем данным, это где-то месяц. Благодарю за ответ. Еще важный вопрос. Правда ли, что сейчас украинских чиновников, чиновников-дипломатов шантажируют фото і відеоматеріалами з знущаннями над дітьми, щоб заставити їх віддати українські території. Показують нашим дипломатам то, як здіваються над дітьми. Росіяни, расисти, щоб склонити віддати території. Щось я в цю інформацію не вірю. Мне кажется, что нет, это неправда. Или может быть что-то, но оно как бы подмешано в правду, но это не чистая правда. Я думаю, что нет. Мой ответ нет. Здесь вот какая-то есть ложь в этой информации. Угу. Я нашел ее на российском сайте, но вот решил спросить, и сейчас как-то стало так поспокойнее, что это не так. Я вийшов задоволений з бажанням перекурити. Так Дмитро Кулеба прокоментував результати переговорів з китайським міністром закордонних справ. Ці переговори були важливими для України, куди їздив Кулеба, і чи отримали ми від цих переговорів те, що хотіли б? Ну, вони були архіважливими. Це взагалі щось найкраще, що зробила за останній час Україна, тому що ці перемовини привели до якоїсь розвилки. Так, ми зараз маємо якийсь вибір, ми можемо по-іншому рухатись, ми можемо себе більш вільно тримати і щось навіть реалізовувати. І чи ми отримали? Так, ми отримали не в повній мірі, що хотіли, але значну частину. Так що це доволі таки продуктивна поїздка Кулеби. Дякую. Клас. Це чудово. Подозріваємо, в убійстві Фаріон привезуть во Львов, де йому будуть вибирати меру пресечення. Зараз от ми паралельно говоримо, там з'являється фото молодика, який має підозру того, що вбив Ірину Фаріон. Спіймали ту людину, яку спіймали. Що буде з цим хлопцем? Йому 19 років. Ну, його ведуть на суд, його хочуть судити. Чи спіймали ту людину, моя відповідь – ні. Ні. Справжній вбивця гуляє на свободі? Ну, я не знаю, я дивлюся, це третій раз жорстко дають ні, нам показують картинку, і при тому якась інформація, це я б хотіла б сказати Україна, а давайте будемо дивитися на якісь новини, від чого нас так відволікають. Щось там відбувається, якби процес, який закривається і закриває інший процес. Ви ж знаєте, що я запитаю далі. Що за процес? Процес, який приховують, стосується наступальних дій? Так, да, стосується наступальних дій, взагалі Армагеддону, як нам говорить,
Таро і взагалі якоїсь більш серйозні якісь процеси. Так що нас від чогось відволікають. А хто має, то побачить, а хто не має, тому не треба. Так, занотовую одразу, щоб не забути, дуже, дуже важливі думки. Так, Зеленський в вечірньому обращенні сказав, Китай підтримує територіальну цілісність і суверенітет України і не буде поставляти оружие Росії. Китай бреше Зеленському? Чи Зеленський... Не хочу вимовляти цю фразу. Це правдива новина, що Китай буде підтримувати Україну? Зеленський, можливо, чогось не договорює? Можливо, не впевнений в цих стосунках. Тут, знаєте, така частково так. Чому так? Чи не будуть вони давати зброю? Так, ця ситуація, якби вона закріплена, погоджена і так далі. Чи Китай за Україну? Я скажу, що мою коронну фразу, що Китай сам за себе, і він буде грати на двох фронтах, але зараз він нас підтримує. І чи було ще у вас питання третє, чи Китай дійсно не буде давати зброю, так? І нам таку цікаву історію дали, що зброю то він давати не буде, але може якісь частини до зброї, може щось таке маленьке, що робить зброю, то такі так. Дуже гарна фраза про те, що Китай ні за кого, Китай за себе. Дякую. Так, ще новина, від якої волосся дибки. Заявляють родственники воєнопленних, що Росія во время обмінів возвращає тіла воєнопленних без внутрішніх органів. Чи правда це, чи просто новина, яка залякує? Нет, это правда, но это не массовое, это что единичные действия. Вчера только смотрела, то есть это единичное, что-то есть единичное. Угу. И однородное, ну, такое, я зрозумів, не массовое. Дякую. Так, ще новина, з якої я починав наш сьогоднішній ефір. 26 липня сьогодні розпочинається Олімпіада 2024 в Парижі. Коли читаю цю новину, одразу якась така тривога. Можливо, це вже такий перманентний стан українців. На цьому теракті, цим Олімпійським іграм не загрожують теракти чи збройні конфлікти, де може загрожувати небезпека людям? Ну, я наскільки розумію, що там небезпека буде, і нам показують, що до цього готуються. Звісно, що дуже гарно працює захисні різні механізми, і нам говорять, що умовно, да, якось може противодіяти, але в будь-якому випадку буде щось таке, якесь напруження там буде. А сценарій цього написаний уже, чи поки готується і за цим слідкують? Я скажу так, що якщо саме повторити ваше запитання, чи сценарій написаний, так написаний. Угу, дякую. Ну, цього в такій формі достатньо. Так, Верховна Рада ушла на місяць на канікули. Слідуюче засідання депутати договорились провести аж в кінці августа. Депутати пішли на канікули під час війни заслужено. Це мало б відбутися? Це б відбулося, що депутати зупинили роботу Верховної Ради? Чи це нонсенс? Ну, цей процес, він викличе обурення, мене і все. Що це за такий літні канікули в Верховній Раді? Чи це заплановано? Так, це заплановано. І чи це нонсенс? Так, це нонсенс. Це я навіть скажу більше, що, напевно, якщо ми піднімемо історію, то таке ноу-хау тільки водить Україна. Угу.
Напишіть глядачі в коментарях, що ви думаєте про те, що пішли депутати під час війни на канікули. В Росії готують блокування YouTube. Чи відбудеться це цієї осені? І для чого це? І до чого може призвести? Ну, чи відбудеться, воно якби вже відбувається, тут, в принципі, відлюдний процес, який почався, це сходить самих верхів, і взагалі це як система, яка має працювати, тут, в принципі, стає як сімейна система, закрита система і так далі. Так що ми розуміємо, що це спущено зверху. Чи це відбудеться? Так воно відбудеться. А до чого воно приведе? Я все-таки не думаю, що його закриють повністю. Він буде частково працювати. От повністю якось вони не закриють. Не вдасться, не зможуть зробити. Більше всього, що там, знаєте, якесь буде таке напруження, що і взагалі якась складається на те, щоб люди не витримували дивитися. Його може, знаєте, як поганий інтернет, тому що якось затягти, зробити повільним, зробити, щоб приходило заднім числом. Ну, щось ось таке. Ось таке. Ну, а коли воно таке, то ти не можеш ними користуватися. Який сенс? Який сенс швидкісного поїзда, який їде 10 годин? Я розумію, про що. Клас. Таке питання хочу озвучити. Людмила, рано ще питати про 24 серпня і цей день для України? Чи вже можна? Ну, ми можемо попередньо подивитися, але чим ближче ми будемо дивитися, тому що дуже величезна кількість подій, але подивитися, хто попередньо нам ніхто не може заборонити, ми дорослі люди. Нам можна робити все, що не несе шкоду другим людям. Що буде головною енергією дня 24 серпня у цьому році? Ви знаєте, що нам дають такі доволі бадьорі енергії, доволі потужні. І якщо загалом, я думаю, що це чи щось відбудеться, в принципі, на фронті щось таке потужне, що ми аж видихнемо, так? Чи ми саме отримуємо якусь дуже значущу допомогу? Бо щось таке приходить, що кардинально міняє ресурс. Ресурси, ситуацію? Ресурси, ситуацію, так. Да, щось, що дає змогу розпрямитись, дихати, рухатись і так далі. Чудово. Дуже, дуже гарний анонс питання. Ми обов'язково ще подивимося. Мені б хотілося, напевно, зробити з вами ефір до 24 серпня, подивитися по регіонам міста, подивитися по містам нашу країну. Останнє питання. 8.08. Що це за дата така? Чого стільки лякалок в інтернеті? Що це дата, там якийсь портал просто з дому не виходити? Це страшний день, звичайний день, чи краще вдома його пересидіти? Як бачить карта Таро? День 8 серпня для України важкий? Ну, я не можу сказати, що він дуже легкий, так? Обов'язково ми будемо напружені, при тому будемо захищати себе, можливо, всі свої території. Він буде важкий, він буде доволі, дуже багато буде дій, дуже багато активностей. В принципі, він важкий. А якщо ми візьмемо, це все перекладемо на мову війни, чи можуть бути обстріли, так, можуть, але я не бачу, що це буде на виході той результат, який очікує ворог. У нас все-таки перше йде, що ми більш захищені. Це добре. Це чудова новина. Що ж, дякую вам дуже. Про дефолт не буду питати. Не хочу зайвих, напевно, думок про це. Як ви відчуваєте нашій Україні, незважаючи, от я зараз вас питаю, як у Людмили, гроші, долари, міняти. Починаються дуже оці от переживання про те, що прийде осінь і все буде інакше в фінансовому плані.
це все байки і накручування, не хвилюватися через це поки? Ну, в будь-якому випадку долар росте, він буде рости, і знаючи те, що, в принципі, життя на планеті Земля час дорожчає, так, то бажано, ну, хоча б уберегти себе на рівні валюти, да, я вже не говорю про щось інше. Так що це буде раціонально і доволі логічно робити для українців, які захищають себе самі. Угу. Ще буквально одне питання, я забув його поставити, але воно теж важливе, під кінець підходить. В ДТЕК посоветовали українцям розчитувати на себе в вопросі підготовки к зимі. Ну, це просто перестраховка, що головна енергетична компанія країни каже розраховувати на себе. Чи це недоговорення чогось дуже-дуже важливого? Якщо це просто попередження, окей. Будемо ходити. Я не можу сказати, що це попередження, це вони мають якусь доволі устрашаючу інформацію і нам доводять в такому лайтовому стані. Бо я все якраз почути від вас саме таку відповідь. Добре, якщо йдеться про голод і холод, холод, то будемо гуртуватися і ходити одне до одного в гості. А голод нам точно не грозить, тому що в кожного дома є стоси закруток і різних засушень. Дякую вам, Людмила, радий був вас бачити. Спасибі велике за час. Дякую вам. З нами на зв'язку була Людмила Хомутовська. Підписуйтесь на всі соцмережі, ми залишимо посилання під цим відео. Поставте своє запитання в коментарях, бережіть себе, перевірте, чи у вас дійсно збережені закрутки на зиму. І гріймося. Війна продовжується, але українці тримаються незламно і будуть триматися до перемоги до кінця. Побачимося. Бувайте.